Я жінка морпіха, який захищав Маріуполь до 24.02, до початку повномасштабної війни. Вони вже знаходилися в місті Маріуполь. Вони проходили там ротацію. Ну, можу сказати тільки те, що декілька місяців до війни вони вже там знаходилися. Коли розпочалася повномасштабна війна, як часто чи вдавалося зв'язуватися? Що він розповідав? Спочатку майже кожного дня. В началі, спочатку березня, в перших числах вже раз в неділю, десь так. А потім все менше і менше, а потім зовсім зник зв'язок. І взагалі ось вже більше ніж 3 місяці я його не чую. Ось, як ви дізналися, що він у полоні? З новин. І військовослужбовці, які вже обміняні, деякі, вони мені розповіли, що мій чоловік в полоні. А 3 місяці я зовсім нічого не знала. Це тільки нещодавно я дізналася, що він остаточно, достовірно в полоні. Ми зверталися до Червоного Хреста, зверталися до ООН з запитами, зі зверненнями, до держструктур, які займаються звільненням полонених, з пошуком та звільненням полонених. Так більше, ну, ми дивилися ЗМІ, новини, телеграм-канали, шукали своїх рідних, хоч на фотографіях, відео. Але, на жаль, я свого чоловіка ніде не бачила. 3 місяці я його шукала. І ось десь неділі 2-3 назад я дізналася достовірно, що він в полоні у військ Російської Федерації. Нас таких багато. Ми створили з іншими родинами організацію. Я є представником організації «Штаб підтримки морської піхоти». І ми створили петицію також щодо інтернування наших морських піхотинців в іншу країну, третю країну, нейтральну, яка не заінтересована, щоб їх просто врятувати нарешті, тому що після теракту в Оленівці ми вже просто не можемо мовчати, ми вже кричимо на весь світ, просто врятувати наших полонених, хлопців, дівчат, там є дівчата, які знаходяться в полоні, і ми нічого про них не знаємо. Нам ніяких відповідей немає, зовсім. Ми хочемо, щоб поскоріше наші рідні повернулися додому. Наша організація має прямий зв'язок з держструктурами нашої країни. Вони нас підтримують, вони також роблять все для того, щоб звільнити скоріше наших захисників Маріуполя, наших морпіхів і інших підрозділів, які там знаходились, які захищали Маріуполь, які взяли на себе перший удар. Можна сказати, перший удар і найтяжкий удар. Якби не вони, ми не знаємо, що могло би зараз бути тут, де ми з вами знаходимося. ГО – штаб підтримки морської піхоти. На наших офіційних сторінках, в Інстаграмі, в Фейсбуці є посилання на цю петицію. Ми спираємося на 109 статтю Женевських конвенцій, що ми хочемо, щоб їх нарешті врятували. Наша назва нашої організації відповідає повністю. Ми виступаємо в інтересах морських піхотинців, рідних і саме бійців, які зараз захищають нашу державу до сих пір. Ми за них виступаємо також. Близько 300 рідних. Тобто ви приймаєте лише рідних і близьких? Рідних, близьких, друзів. Хто це захоче, ми всіх приймаємо. Ми, я не знаю, як вам сказати, ми просто от зібралися рідними, щоб просто вже нарешті їх звільнити з полону. Я сестра морського піхотинця та його дружина, там, ну, моя невістка. Його дружина теж служить? Так. Так, вона морський піхотинець, вона також служить там. І також вже буде от 4 місяці, 4-й місяць буде, що ми нічого не чуємо, не бачимо, як вони, що з ними. І це дуже-дуже тяжко. Вони просили, щоб ми їх не забували та пам'ятали про них, тому що ніхто не знав, що буде далі.
Багато загиблих наших морських піхотинців, які брали на себе перший удар в Маріуполі на різних позиціях. Також та дівчата наші медики, вони всі знаходились там та не знали, що буде наступного дня, через пару хвилин, часів. Вже з нами прощалися. Казали, що нас люблять. І ми не знали, що вони потраплять до полону. Коли це сталося, ми почали обривати всі телефони Червоного Креста, ООН, міжнародні організації, листи до президентів. Робили все, що можливо, щоб їм допомогти та повернути їх додому. Але зараз ми бачимо після теракту, який стався в Оленівці, що ні Червоний Хрест, ні ООН не має туди допуску до наших рідних, які знаходяться в полоні. Ми дуже просимо всіх, міжнародні організації, Червоний Хрест, дуже просимо вас посприяти нам та долучитися міжнародних підтримок, щоб на вас звернули увагу, щоб ви потрапили до колоній, там, де знаходяться військові полонені, надати їм хоча б якесь медичне обстеження, доправити туди воду, їжу, щоб у них було все. Також у нас є петиція, яку наша громадянська організація створила, штаб підтримки морської піхоти, згідно статті 109 Женевської конвенції, щоб їх направити в третю країну світу. Колись про це казав президент Туреччини Ердоган, що є така можливість, щоб в третю країну відправити. Але зараз ми бачимо, що про них забувають, про них не кажуть. І що дуже важко. Дуже важко до когось докричатися про допомогу нам, про допомогу сім'ям морських піхотинців. Ми дуже просимо, щоб про них не забували. Та міжнародні організації надали належну перевірку в Червоному Хресті, щоб направили туди. Щоб кожна родина знала, що її дитина не безвісті зникла, а полонена, що з нею все добре. Щоб кожна мати знала про це. Це дуже тяжко, коли ти не знаєш, де твоя дитина. Що з нею, особливо дівчата. Всі знають, що в полоні є дівчата, і медики, і хто там оборонив нашу землю, і є вагітна жінка, яка там знаходиться. І про неї також всі мовчать. Вона також наш морський котик, і про неї всі мовчать. Ми хочемо, щоб на це звернули увагу та допомагали нам.